Найкраще, що ми можемо зробити для збереження миру в Європі, це зробити НАТО сильним і зосередитись на стримуванні та обороні. Але я вважаю, що Росія дуже зацікавлена в тому, щоб розділити нас політично, як всередині ЄС, так і в НАТО. Це ми з вами вже переходимо на міжнародну арену і щойно прослухали цитату міністра оборони Швеції Пола Йонсона, який заявив, що Росія продовжує протистояння із Євросоюзом та НАТО. Тому головна мета Альянсу – не допустити війни у Європі. Пол Йонсон в інтерв'ю виданню «Більд» заявив, що напад Росії не є неминучим. Водночас Кремль і надалі має на меті розділити союзників по НАТО та в ЄС. На його думку, Путін готовий піти на великі політичні та військові ризики і має великі амбіції щодо реорганізації своїх збройних сил. Щоб із цим боротися, Альянс повинен зосередитися на питаннях оборони. Загалом говоримо з вами далі про міжнародну арену, адже висока тривожність справді відчувається у Європі. Найвища за останні 10 років. До речі, кілька військових баз США у Європі перебувають у стані підвищеної готовності через можливу терористичну загрозу. Про це пише видання CNN. За словами двох американських чиновників, кілька військових баз США по всій Європі були переведені у стан підвищеної готовності на вихідних, а рівень захисту сил підвищився до другого стану на тлі побоювань, що терористична атака може бути спрямована на військовий персонал або об'єкти США. Йдеться про бази, включно з гарнізоном армії США у Штутгарті, Німеччина, де розташована штаб-квартира Європейського командування США. Цей статус застосовується, коли стався інцидент або отримана розвідувальна інформація, яка вказує на ймовірність терористичної дії чи нападу на персонал чи об'єкти, зазначає армія США. Один із американських чиновників, який дислокується на базі у Європі, сказав CNN, що вони не бачили такого рівня загрози принаймні 10 років і сказав, що зазвичай це означає, що військові отримали активну надійну загрозу. Відповідаючи на питання про цю зміну, речник Європейського командування США капітан Ден Дей відмовився коментувати конкретні рівні захисту сил, але він сказав CNN, що військові постійно оцінюють низку факторів, які впливають на безпеку мілітарного співтовариства США за кордоном. Незрозуміло, які розвідувальні дані спровокували посилення безпеки, але європейська влада попередила про потенційну загрозу тероризму на континенті, особливо напередодні Олімпійських ігор у Парижі в липні та під час поточного чемпіонату Європи з футболу в Німеччині. Уряд Німеччини залучив 580 міжнародних поліцейських для допомоги у посиленні безпеки разом із тамтешніми офіцерами. Міністр внутрішніх справ Ненсі Фезер сказала перед турніром: "Ми готуємося до всіх мислимих небезпек, від ісламістського терору до жорстоких злочинців і хуліганів". Не знаємо, що це і як буде. Знаємо тільки, що коли армія Сполучених Штатів Америки або інші офіційні інституції видають такі попередження, то загроза справді нависає. Ну і ще й в умовах повномасштабного вторгнення Росії на територію України і погроз від Кремля цивілізованому світу загалом, очевидно, що бойова готовність додає зараз Європі тривожності. Ми ж з вами залишаємося на міжнародній арені і зараз продовжимо обговорювати усе найважливіше, що є на порядку денному, але уже із нашим гостем. Політолог Володимир Фесенко з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітання вам і дякую, що приєднуєтеся до наших етерів. Вітаю вас. У Франції відбувся перший тур позачергових парламентських виборів. Оголошені остаточні результати голосування станом на час нашого етеру. І ультраправа партія Марін Ле Пен «Національне об'єднання» здобула перемогу із понад 29% голосів. Ми ж, звісно, у цьому плані тривожимося і за нашу країну. На вашу думку, наскільки ця перемога є загрозливою для України? Дивіться, от ви правильно сказали, що це перший тур виборів, тому відсотки голосів не мають значення.
Це не пропорційна система. Коли рахують відсотки голосів, поданих за партію, а далі визначається кількість депутатських мандатів. Це двохтурова система. У нас така виборча система була на початку 90-х років, ну, зокрема в 94-му році, потім від неї відмовились, і переможця навіть в мажоритарних округах визначали вже в першому турі. А зараз будуть визначати тих, хто набрав більше половини голосів вже в першому турі. Ті вже стануть депутатами національних зборів Франції. А більшість депутатських місць буде розподілена в другому турі вже на початку липня. І от тоді стане очевидним, хто переміг. Безумовно, ну, за всіма опитуваннями дуже вірогідно, що найбільшу кількість депутатських місць отримують крайні праві. Національний фронт, або називають національне об'єднання. От вони, за даними соціологів, дійсно можуть стати переможцями виборів. Проте навряд вони отримують абсолютну більшість голосів і абсолютну більшість депутатських місць. І отут виникне питання, хто буде формувати уряд, яка коаліція? Тому що на другому місці, скоріше за все, знов-таки за даними соціологів, буде об'єднання соціалістів, лівих, ну, вони називають по аналогії з Народним фронтом, який був перед Другою світовою війною, от теж це ви назвали Новий Народний фронт. Партія Макрона лише на третьому місці. Ну, за даними соціологів, вони отримують близько 20% голосів, але питання, скільки мандатів. От в тому ж проблема, що кількість відсотків голосів, вона не конвертується в депутатські місця. Це все буде по округах визначатися. А там може, знаєте, хтось перемогти в другому турі, тому що будуть голосувати проти іншого кандидата. І от саме це буде визначатися. І от з ким будуть домовлятися про створення коаліції, це питання, від якого залежить подальше майбутнє Франції. Зараз очевидно, що Макрон, можливо, зробив велику помилку, він ризикнув, він думав, що вдасться об'єднати всі центристські сили проти крайні правих. На жаль, це не вийшло. І тому виникають достатньо серйозні ризики. Що ж до України, то треба брати до уваги, що от національне об'єднання, крайні праві сили, вони зараз змінили, не зараз, а ще з 22-го року змінили свою риторику і до Росії, і до України. Якщо раніше і Марі Ле Пен, лідерка цієї партії, багато її представників в парламенті і в Європарламенті підтримували Росію, зараз вони засуджують війну Росії проти України. І, в принципі, навіть підтримували Україну в парламенті, хоча своїми застереженнями. Вони не будуть нашими друзями, такими послідовними, але те, що у них зараз більш поміркована, більш прагматична позиція щодо війни між Росією і Україною, це, в принципі, позитивна для нас тенденція, хоча будемо дивитися, як вони будуть поводитись далі. Ну і головне, який буде уряд сформований після цих виборів. Очевидно одне, що це не буде уряд, який буде підконтрольний президенту Макрону, він скоріше буде в такій певній опозиції до нього. І це ми таке теж переживали свого часу, протистояння між президентами, між урядом. От і у Франції виникне така ситуація, де доведеться шукати складні компроміси.